Професія прийшла з дитинства, інших варіантів в мене не було, тому що моя мама була перукарем. Весь свій вільний час я проводила в мами в перукарні, тому що там створювали красу. Ірина Вострікова – перукарка, майстриня вищої категорії. Пригадує, що ще в дитинстві першими клієнтами у неї були власні ляльки, яких вона підстригала під нуль. Потім друзі брата довіряли їй свої голови, ну а згодом і власні подруги. Я з 17 років пішла працювати в перукарню. Весь цей час я працюю і навчаюсь. Ця професія не стоїть на місці. Якщо ти хочеш відповідати професійним навикам і бути першим, бути найкращим, чого я все життя бажала, бути найкращою, це мені допомагало йти вперед. У мене є клієнти, які зі мною 42 роки. Ірина говорить, що професія перукаря – це не тільки майстерне володіння ножицями, бігуді та фарбами. Перукар, в першу чергу, має любити людей. Мені дуже цікаво спілкуватися з людьми. Це є найважливіше, мабуть, в моїй професії. Мені потрібна творчість і мені потрібні люди. Я хочу чути від них якісь історії, я хочу їм допомагати, я хочу вчитися в них. Я хочу розповісти свою історію. У Хмельницькому працює школа перукарської майстерності Ірини Вострікової. Також перукарка проводить виїзні семінари та майстер-класи по Україні та Європі. Я балдію, коли мої учні досягають чогось, в мене такий адреналін, в мене такий ком в горлі, сльози і такі мурашки по тілу. І ще в мене таке, знаєте, ейфорія від того, що це я навчила цю людину це зробити. Галина спочатку була ученицею у школі Вострікової. Після закінчення навчання, як одній з найталановитіших учениць, Ірина запропонувала місце перукарки у своєму салоні, а також викладачки у школі. Це тим, чим я живу, я горю. Для мене це честь. Я дуже горжусь, що я от разом з нею стільки років і надіюсь, що далі ще вище і ще краще. На запитання, чого ж насправді хоче жінка, коли приходить у перукарню, почула наступне. В кожній жінці різні бажання. Одна хоче змінитись кардинально, друга хоче зняти стрес, третя хоче провести час, поспілкуватись, зробити укладку, якусь процедуру для волосся. Будь-яка жінка хоче мати модну та стильну зачіску, додає Ірина. Тут обов'язково майстер-перукар має підходити до кожної з них індивідуально. Що таке мода в зачісках? 30 років назад ми несли якусь тенденцію. І всі хотіли цьому відповідати. Але зараз такий час, що мода – це є свобода. Перше, що потрібно людині – це комфорт і гармонія з самим собою.